Близько 12-ї години російські військові обстріляли село Інгулець. Загинув 57-річний чоловік, повідомляє у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокуді. У 8:30 безпілотним літальним апаратом атакували Нові Каїри Милівської територіальної громади. Пошкоджений будинок. Поранених і загиблих, повідомляє начальник Береславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов, немає. Під ударом військових Російської Федерації минулої доби були три територіальні громади – Береславська, Новоолександрівська та Тягинська. Минулої доби ворог з авіації наніс удари керованими авіабомбами по населеним пунктам Тягинка, Ольгівка та Львова. Окрім цього, із артилерії атакував села Золота Балка та Львова. Використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували місто Береслав, Золоту Балку та Львова. В ході ворожих обстрілів в населеному пункті Тягінка влучання мало місце в навчальний заклад та фермерське господарство. Окрім цього, під час ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди мешканців. 15 разів минулої доби армія Російської Федерації обстріляла Херсонську територіальну громаду. В обласному центрі під обстрілом були Корабельний, Дніпровський райони та центральна частина міста. Маргарита розказує, живе на вулиці, яку постійно атакують російські військові. Постійно тут, вночі і днем, звісно, страшно. Особенно ночью, как ложишься. Днем как-то еще более-менее так-то будет спокойно. А ночью, когда ложишься спать, это какой-то ужас. Не знаешь, долетит до тебя или нет. Частный сектор у нас. И дома сидим. Стараемся как-то к углу где-то притулиться. Вот так вот. А так, надеемся, что обойдется. Атакували правобережжя з артилерії, танків та безпілотними літальними апаратами. Пошкоджені цивільні об'єкти, розказав керівник прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконіков. За минулу добу ворог здійснив обстріл 12 населених пунктів правобережної Херсонщини, в тому числі Херсон. Пошкоджено 18 приватних будинків, навчальний заклад. На жаль, є жертви. Одна людина загинула минулої доби, ще четверо отримали поранення. У Садовому через танковий обстріл зайнялася пожежа. Під час гасіння російські військові нанесли повторний удар по рятувальниках. Поранений 28-річний працівник ДСНС, повідомляє у телеграмі поліція області. Ольга Ляшенко, Ігор Печенка, Суспільне новини, Херсон.